Вітаю! Черговий брифінг. Розповідаємо про фейки та пропаганду держави-агресора під час війни, яку розв'язала Росія проти України. Російські державні медіа активно розкручують фейк про те, що начебто на території Сєвєродонецьку Україна планувала збудувати військову базу НАТО. Сюжети про це вийшли на державних каналах, таких як РІА Новості. Робиться це зі зрозумілою метою. В синхронах російські пропагандисти розповідають, що начебто цей аеродром мав стати точкою наступу та подальшого розчленування Росії. Через таку риторику і такі заяви держава-агресор намагається пояснити свої дії проти України. Мовляв, це була самооборона. Звичайно, це брехня. Жодних планів відкривати базу НАТО на території Сєвєродонецька Україна не мала. Їх неможливо було відкрити, ці бази, тому що бази НАТО відкриваються лише на території держав-членів НАТО. Україна не має статусу навіть кандидата до Альянсу. Сюжети розповідають про те, що начебто знайдені якісь документи, хоча насправді йдеться про ремонт приміщення аеропорту, який мало бути зроблений за часів, коли ця територія контролювалася Україною, тобто до приходу загарбників. Інший пропагандистський фейк, який вкидається через медіа, це начебто бажання Польщі розчленувати Україну. Тепер з такою заявою виступив керівник служби зовнішньої розвідки Росії Нарышкін. Отже, за версією Нарышкіна, Польща начебто збирається збудувати на території України проксі-державу під захистом польських збройних сил, а центральні регіони України будуть буферною зоною. Насправді це тільки підтверджує той пропагандистський вкид, який Росія зробила ще на початку війни, коли через пропагандистські рупори, такі як «Комсомольська правда», вони заявляли про намір розчленити Україну на декілька держав. Тоді одним з авторів цієї замітки був неіснуючий журналіст, а також неіснуючий експерт. Тепер цими фейками Росія намагається зняти з себе повний тягар відповідальності за агресію проти України. Мовляв, ця агресія – це не тільки російський план, але й польський. Просто Росія зробила це крок на випередження, напала раніше. Це брехня. Жодних намірів створювати проксі-держави на території України в Польщі немає. А пропаганда Росії лише повторює саму себе тільки кількамісячної давнини. Для того, щоб якось дистанціювати Росію від агресивних дій під час захоплення та окупації українських міст, вони використовують радянський червоний прапор. Таким чином показують, мовляв, ці агресивні дії – це продовження подій Другої світової війни, а Росія захищається від фашистів. Чергова маніпуляція для того, щоб зняти тягар відповідальності з Росії, а також для того, щоб викликати в частини населення окупованих міст сентименти за радянським минулим і таким чином схилити до співпраці з окупантами. Традиційно Росія перебуває в пошуку іноземних пропагандистів, які, маючи закордонні прізвища, повторювали потрібні Росії фейки. Знову на арені, начебто, як вони його представляють, американський військовий аналітик Скотт Ріттер. Тепер він коментує блокаду Калінінграда. Раніше він неодноразово висловлювався щодо України. Ну, а хто такий Скотт Ріттер, я вам вже багаторазово казав. Ця людина, яка входить до офіційного реєстру зареєстрованих сексуальних злочинців у США, який був засуджений за незаконний контакт з неповнолітнім. Ця людина відсиділа 2,5 роки у в'язниці за сексуальні злочини. А тепер працює на державу-агресора. В принципі, немає нічого дивного. І ті, і інші є злочинцями. Ну і далі Росія використовує дітей в своїй пропаганді. Тепер на російських ресурсах з'являється відео з невідомою дівчиною з міста Горського, яке було окуповано, і тепер вона начебто допомагає людям з логотипами Z, розповідає їм, як пересуватися окупованими територіями, для того, щоб тримати цю картинку, яку я так само раніше вам вже наводив, начебто діти за війну. Начебто хлопчик Альоша з Бєлгорода вітає російських окупантів, тепер ця дівчина з Горського. Намагається поміняти наратив, адже раніше Росія зробила суттєву помилку, використовуючи в якості обличчя війни жінку похилого віку, яка зрештою зізналася на камеру, що її будинок теж було зруйновано російськими окупантами. Використання дітей в пропаганді – це типово нацистська технологія, і використання цього трюку сучасними Геббельсами з Москви не викликає жодних здивувань. На завершення брифінгу традиційний заклик – не довіряти пропагандистам та брехунам з Росії, довіряти українським медіа, українському телемарафону, українським військовим та українському політичному керівництву. До зустрічі!